Друзі, вітаю. Отак багато хто цікавився і бачив, як прийшла ця напівганебна прес-конференція. От ще раз почну з того, що я не є представником X-парку, парку Муромця, хоча там до багато всяких активностей долучився своїм благодійним фондом та як простий звичайний волонтер. Також я не представляю інтереси взагалі чи бувшої, чи колишньої, чи теперішньої департаменту культури. От просто хочу сказати, що взагалі сьогодні відбулося в двох словах. По-перше, ми сьогодні бачили зам директора департаменту культури, який вже 2 місяці там перебуває на лікарняному, намагається зберегти своє крісло. Значить, він разом зі своєю очільницею втік наприкінці лютого, одразу як почався штурм, це було 24-го. Його очільниця виплила аж у Відні, де він був взагалі невідомо. Перше засідання КМДА, яке провели, да, представником відділу культури була єдина жіночка, там начальник якогось відділу. Тоді взагалі у всіх були такі круглі очі, що на засідання в Київраду ніхто не прийшов, тобто просто якийсь керівник відділу. Вона каже, просто більше нікого в нас немає. Де хто, ми не знаємо, тому що на зв'язку теж нікому немає. І це все при цьому, що, як ви чули, начальниця Барінова собі та всій своїй команді підлеглим нараховує зарплати з преміями, авансом за березень, знаходячись взагалі у Відні. Тобто питання там спасіння цінностей культури Києва їх не цікавило, нічого нікого не цікавило, але їх дуже цікавило те, що ті гроші, які КМДА там з рішенням з Кличко розіслали на департаменти, щоб підтримати людей, які залишилися на своїх робочих місцях і виконували свої обов'язки, вони саме думали про одне, як роздерибанити ці кошти. По-друге, дуже цікава ситуація з оцією відомою активісткою Моріновою. Я її підтримував щодо почайни. Вона мене дуже добре знає, тому що ми з Оболоні. Я один із засновників першої в Україні варти, громадської варти Оболоні. От, вибачте, зараз закінчу. Тому вона мене дуже добре знає. І тут, коли почався цей кіпіш, коли я побачив в неї пост про те, що в X-парку, в парку Муромця там корупція і нема куди повертатися з нашим захисникам, це взагалі була, це жах, я покажу цей ролик, там це взагалі така дика маніпуляція, навіть видавлювала з себе там сльози, що бідні захисники, тобто вона використала це слово захисники. Я їй позвонив, сказав, вона була, що відбувається, приїдь в парк і ми тобі покажемо, куди повертаються захисники з 2014 року, куди ми, як волонтери, привозимо хлопців на реабілітації, на змагання. В X-парку кожна локація, а їх, вибачте, там 180 федерацій, і кожна локація безкоштовна. Всі спортсмени надали свої локації безкоштовно, інвентар безкоштовно. Дали дні, часи, коли родини захисників можуть прийти і позайматися безкоштовно. От, тобто ця Анна Белла Моріна зараз стала за цю Барінова, за цього Яворівського. От, це взагалі чіткі корупціонери. От, і Яворівському я задав питання. От, вони показали от зараз на своїх слайд-шоу про перевірку та про різні місця, які не відповідають вимогам. Так от, в одному з таких місць в парку Муромець безкоштовно у лютому 21-го року відмічав своє день народження саме пан Яворівський. І тоді його все влаштовувало. Розумієте, що відбувається? Тобто на своєму підвідомчому об'єкті замдиректор департаменту культури КМДА гуляє, корпоративчик, запрошує туди кучу гостей і так далі, відмічає, все добре, не розраховується.
І це все добре, тобто перевірки всі пройдені. От. А зараз, коли Кличко звільнив цих всіх втікачів, які кинули свої робочі місця, кинули культуру, кинули департамент, кинули все, то тут одразу і акти якісь почали випливати, і щось не так, і об'єкти не такі, як треба. Друзі, я коротко зараз говорив, більш детально буду розповідати найближчим часом. Але всі спортсмени парку, всі локації, ми всі об'єдналися і не дамо цим зашкварним чиновникам зводити свої якісь особисті рахунки за рахунок спортивного парку, за рахунок спортсменів, за рахунок бізнесменів. Всім пока.